Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У літературному музеї Дніпра стартує новий проєкт «Лінії жіночого слова». Сьогодні про ідею та мету цього проєкту будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» наукова співробітниця музею «Літературне Придніпров'я» Анастасія Теплякова та мисткиня Ната Стулова. Я вітаю вас у нашому прес-центрі. Анастасія, звертаюся для початку до вас. Розкажіть, будь ласка, у чому ж така мета та, власне, суть нового проєкту? Ну, по-перше, вітаю вас, дякую дуже, рада вас бачити, дякую за запрошення. По-друге, мета цього проєкту дуже проста – показати жіночу літературу Придніпров'я, саме жіночу, оскільки, ну, чомусь мало поки що її знаю. Здається, що у нас не так багато жінок-мисткині, насправді це не так, жінок-мисткині у нас чимало, і ми готові це довести і показати це в такий досить незвичний спосіб, використавши для цього каліграфію. Банальне, певно, питання, але таке необхідне. Як виникла ідея створення цього проєкту? Ще не відійшли від 8 березня, від натхнення жіночим святом. Чому от саме жінки, мисткині Дніпра? Ну, ми готували вже кілька місяців цей проєкт. Насправді, 8 березня тут, скоріше, просто збіглася так дата, хоча і не просто збіглася. Тут пані Ната вам краще розкаже, тому що це була її ідея. Я просто як ланцюжок між літературою та каліграфією. Тобто у нас така творча колаборація, ідея була дійсно моя. Тобто я щороку намагаюся якось до 8 березня зробити щось, що робила би більш явним внесок жінок в літературу, в науку, в культуру, тобто там якийсь пост в соцмережах, сходити на якусь акцію суспільну чи от якийсь творчий проєкт. І цього року у мене от виникла ідея, що можна було б зробити більш видимий внесок жінок у літературу. І оскільки я вже була трохи знайома з діяльністю пані Анастасії, я вирішила, чому б нам не спробувати об'єднати зусилля, бо разом ми можемо більше, ніж поодинці. Я запропонувала, і ми... Які будуть цитати представлені, яких авторок і як їх обирали? Обирали їх довго, важко і з великими муками, в тому плані, що важко вибрати тільки 8 постатей, а ми вибрали все ж таки 8, тому що, ну, по-перше, і 8 березня теж, по-друге, це символ нескінченності. Оскільки жінок в українській літературі Придніпров'я чимало, ми вирішили, нехай буде красива така цифра 8, яка означає, що все не закінчується, а тільки продовжується і продовжується. А ми вибирали жінок, які розкрили свій талант не тільки в літературі, а й в інших галузях. У нас буде, якщо так хронологічно дивитися, Олена Ган, це перша письменниця професійна при Дніпрові, її донька Олена Блаватська. У нас буде, ось прямо тут поруч зі мною лежить Ганна Світлична, її робота, точніше, поруч зі мною лежить. У нас буде Галя Мозоренко, буде Людмила Левченко, Любов Голота. Словом, чимало різних прекрасних письменниць та поеток Придніпров'я, з якими можна буде знайомитися цілий місяць. Ну, ви вже так зазначили, що поруч з вами цитата Ганни Світличенко. Будь ласка, можна якось нам показати, щоб ми розуміли, як це буде виглядати, на що нам очікувати? Так, зараз спробуємо цитата Ганни Світличної. Так, це цілий її вірш. Так, виглядаємо. Так, я думаю, що камера не передасть, на жаль, всі. Тому приходьте до музею. Так, тому приходьте до музею, дивитися, як це насправді вживу, тому що вживу це дійсно зовсім інакше сприймається. Пані Нато, як я розумію, окрім того, що в музеї будуть представлені отакі ваші роботи, ви ще будете розповідати про взагалі філософію каліграфії, що це таке. Чи можете ви зараз з нами поділитися трішечки, що таке взагалі каліграфія, тому що для багатьох це просто красиво писати, але насправді це ж набагато глибше мистецтво. Так, звісно, тобто сьогодні так, у нас ввечері буде захід, зустріч зі мною з пані Анастасією, і ми будемо говорити про цей проєкт більш детально, про літературу і про каліграфію. Взагалі каліграфія – це так, це один з видів мистецтва, як ви зазначили, тобто це оформлення якихось творів, написаних певною мовою, певною системою письма в графічному вигляді, тобто по суті. Каліграфія – це дуже давнє мистецтво, у нас з'явилася, щойно з'явилася писемність, тексти треба було якось записувати, оформлювати їх таким чином, щоб люди могли їх прочитати надалі. Ну і далі ж почали з'являтися варіанти художнього оформлення, тобто якщо це такі особливі тексти, як, наприклад, тексти Конституції, тексти дипломатичних листів, художні твори, які стають символічними, наприклад, гімни держав, надписи
надписи під гербами. Тобто була потреба в красивому письмі, була потреба в письмі, яке відрізнялося б від буденних записів тої ж бухгалтерії. І так розвивалося мистецтво паралельно, тобто реміснича частина і мистецька частина. Каліграфія зараз це скоріше така більш митецько-творча практика. Її можна займатися в цифровому вигляді, її можна займатися в традиційному вигляді, тобто з матеріалами такими як гостре перо, чорнила, різні види паперу. Практика схожа на малювання, це творча, зосереджена, медитативна, послідовна робота. Ви зазначили про цифровий формат. Як займатися каліграфією у цифровому форматі? На сенсорних екранах, тобто зазвичай люди користуються планшетами і стилусами або перами, і за допомогою спеціального програмного забезпечення можна створювати цілі композиції, обирати під який інструмент, цифровий інструмент буде зараз давати певний розчерк, тобто чи це буде перо, чи це буде пензель, чи це буде олівець, і потім створювати вже готовий продукт. А наскільки помилкове чи не помилкове твердження, що от почерк впливає на каліграфію, взагалі от каліграфія і почерк – це тотожні поняття? Я би, знаєте, з мого власного досвіду, я б сказала, що це абсолютно різні поняття, тому що задіяні різні частини мозку, тобто коли я пишу механічно, записую якісь нотатки, я це пишу на автоматі, тобто так, як я навчилася в школі, як я практикувала протягом всього життя. Каліграфія вимагає більш митецької роботи, тобто щоб створити, наприклад, такий твір, потрібно спершу уявити, як воно буде, зробити креслення з ресфейдером, з олівчиком, з лінійкою, потім уявити, які будуть масштаби, і потім більше малювати, ніж писати. Тобто, після занять каліграфії я помічаю деякі зміни в своєму почерку, деякі елементи, там крапочки над буквами Ї та І, деякі там виточки літери В, але я б не сказала, що вона сильно впливає. Тобто це, скоріше, знаєте, як дві окремі навички. Особисто для вас це професія чи покликання? Ні та інше, це таке хобі, яке допомагає мені досягати якихось особистих цілей. Тобто професія у мене суто технічна. От, а це, скоріше, так більше для душі, більше за захопленням. Тобто у мене батьки інженери, я виросла в цьому, у нас кульман, у нас креслерські інструменти, у нас ці ватмани в хаті лежали постійно. Тобто було захоплення, нові цікаві інструменти, дорослі не дозволяють, але ж хочеться. І от захоплення переросло в дорослий вік. Тепер у мене є власні. Ну, до речі, ви вже зазначили про інструменти. Якими інструментами ви працюєте, яким надаєте перевагу і взагалі от каліграфія, і за допомогою чого вона створюється? Є дуже багато інструментів. Тобто про інструменти, коли ми говоримо про каліграфію традиційну, з традиційних матеріалах. Тобто ці роботи були створені гострим пером. Це інструмент, який використовувався у письмі до середини 20-го століття, тобто, в принципі, наші батьки в школах ще писали чорнильниця і перо, те, що макається в чорнило і потім вводиться по паперу. Є різні види каліграфії, наприклад, та ж китайська каліграфія, вона малюється спеціальним пензлем і спеціальним чорнилом, яке відрізняється від чорнила, яке застосовують в каліграфію таким от гострим пером. Ця робота, вона білилами, а не чорнилом написано, тобто це також це якби засіб для письма, але по густині воно відрізняється. Багато людей також роблять каліграфію гуашю або фарбами. Якщо потрібен якийсь от особливий відтінок, який гарно поєднується з папером, то є простір для фантазії. Так що я поки опанувала гостре перо, є ще купа більш сучасних інструментів, брашпен, тобто таке поєднання пензля і пера, коли в пензель не треба макати, а чорнило поступає згори, наприклад. Ну і інші там фломастери, олівці, тобто було б бажання, каліграфувати можна будь-чим. Взагалі навчитися цьому мистецтву досить важко? Як і з будь-якою навичкою, це години практики, які ви готові туди вкласти. Тобто я саме для цього стилю письма, для скоропису, я займалася на курсах з каліграфії. Це були 7 тижнів, щодня десь по 6 годин практики. Тобто це було досить таки інтенсивно. Після цього це там кожного тижня я робила якісь маленькі роботи, більші роботи, практикувалася. Ну, тобто чим більше практики, тим краще, тим більше росте каліграф, як чи каліграфиня над собою, як майстер. Скажіть, будь ласка, от взагалі ви надаєте перевагу таким якимось класичним шрифтам, чи все ж таки вважаєте, що краще виробити якийсь, можливо, власний стиль, унікальну таку техніку? До унікальної техніки мені ще треба дорости, тому поки я стараюся навчитися тому, що вже є, тому що якби це матеріали, які можуть передати, це те, що можна знайти десь самому ознайомитись. Вироблення власного стилю займає досить таки багато часу, роки, якщо не десятиліття.
Сьогодні можна от виділити якісь конкретні напрямки, в яких розвивається мистецтво каліграфії от у нашому сучасному світі? Mm-hmm. Чи відрізняється, от, наприклад, воно там українська каліграфія від світової? Я розумію, що для вас це хобі в першу чергу, mm-hmm. все ж таки, я думаю, ви спостерігаєте за цим мистецтвом. Трохи спостерігаю. Ну, по-перше, є регіональні особливості, тобто для Китаю та південно-східноазійського регіону там більше традиційна каліграфія от єрогліфічною системою письма. Європа – це все-таки латинка переважно, тобто регіональні шрифти, той же грузинський, той же іврит, там я не можу сказати, як зараз розвивається. У нас мені дуже подобається спостерігати в Україні відродження от традиційних шрифтів от скоропис, і який йому передував устав і напівустав, тобто от ці перші видання Біблії, от як Кирило і Мефодій з грецької перекладали на старослов'янську мову, вони були виконані уставом. Дуже красивий шрифт, слов'янська в'язь, він абсолютно цікавий, і він настільки автентичний, що от зараз він потрохи починає проникати в комерцію, бо це дуже хороша знакова система, яка вирізняє на фоні стандартної латиниці, наприклад, якийсь авторську марку, якийсь авторський знак. Тому от розвиваються, знову ж таки, от уставний, устав скоропис, і це цікаво, це віднаходить. У нас теж є своя каліграфія, у нас теж є своя історія, у нас є наші власні українські стилі письма. Безмежно цікаво. Ви, от, до речі, зазначили, що практикувалися дуже багато годин. Ви робили це самостійно, от якось шукали інформацію. А у нас у Дніпрі от є можливість десь навчитися, можливо, є якісь курси чи відомо? Я вчилася онлайн, тобто, якби трохи така проблема, якби у нас централізована держава, тому якщо щось таке маленьке і нішеве, воно зазвичай в столиці. Якщо ти живеш не в столиці, а, наприклад, навіть в мільйоннику в Дніпрі, то все одно, тобто було дуже складно. Я знаю, зараз є дві студії каліграфії в Києві. До останнього часу вони були офлайн, тобто заняття групові в Києві в студії. І якщо займатися самостійно, можна було купити книжку прописів. Тобто був такий варіант. Минулого року у нас почалася пандемія, почався локдаун, і вони зробили два курси онлайн. Один був по скоропису, один був по італійському курсиву, як по стилю. Я так, онлайн, скоропис, нарешті, цивілізація нарешті дійшла, і так от я і прийшла онлайн. Тобто я дуже раджу цей онлайн-курс, він досить таки інтенсивний. Це не замінює живого спілкування і живої практики, але якщо компенсувати це домашнім завданням, воно, в принципі, дає результати. Як довго працювали над новим проєктом? Ви сказали, що пані Анастасія зазначила, що ви обрали 8 поетес та письменниць Придніпров'я. Як працювали довго над цим проєктом? Ну, от кілька місяців було, тобто перші місяці це було скоріше чернетки, тобто підібрати кольори, підібрати матеріали, подивитися, як реагує цей папір на цей папір на те чорнило розтікається, не розтікається, як по світлу. Знову ж таки, це зимовий час, кількість денного світла обмежена, а є основна робота, тобто треба було маневрувати, встигати. Останні ескізи, мабуть, 3 тижні зайняли. Тобто зробити повністю олівцем розмітку, розмалювати, і потім кілька годин, але знову ж таки рука втомлюється. Це людина не робить, неможливо от просто сісти і за 8 годин зробити всі там умовно 8 робіт. Тобто тут покреслили, тут порозминали руку, тут помалювали, тут порозминали руку далі. Дякую вам за відповіді. Пані Анастасія, у музеї літератури Придніпров'я досить часто проходять такі цікаві проекти, нові якісь виставки і так далі. Чого очікуєте від нового проєкту? І розкажіть, якщо поетапно, як він проходитиме? От ми сьогодні говорили про те, що будуть і навіть спілкування з вами ввечері. Що ще очікувати дніпровському глядачу, скажімо так? Ну, в першу чергу, сьогодні не прогавити можливість зустрітися з пані Натою, оскільки вона, ну, зовсім не часта гостя у нас у місті, і треба встигати цю можливість ухопити за хвіст. А по-друге, цей проєкт буде в цікавому форматі, для нас він новий теж. Ми будемо виставляти кожну роботу по одній роботі, оскільки вони досить великого розміру, щоб людина змогла її охопити, осягнути, відчути, прожити, так би мовити, десь кожні 3 дні у холі. Тобто одразу ви заходите, і ви бачите одну з робіт, і поруч буде стояти шафа, вона вже стоїть там, де книжки, можливо, цієї авторки, можливо, ще якісь матеріали, які проілюструють її життя та творчість. Ну, от зараз у нас, власне, вже стоїть перша робота. Це робота Олени Ган, її цитата з повісті Удбала про Дніпрові пороги, які ми зараз уже з вами не можемо побачити, оскільки їх затопили, ці Дніпрові пороги. І стоїть книжка її 1905 року видання. Тобто можна прийти, подивитися,
На жаль, от доторкнутися не дамо, оскільки і самі, як ви бачите, в рукавичках сидимо, але подивитися можна і поставити запитання можна. І плюс додатково ми робимо дописи у соціальних мережах про кожну авторку, яку ми ілюструємо. Ну, словом, кожні 3 дні у нас нова авторка, нова поезія або нова проза і новий допис у соцмережах. Але я наголошую на тому, що каліграфія – це дійсно мистецтво, яке треба дивитися вживу, оскільки ну, фотографії не передадуть того, а тут можна відчути справді дух, який тут присутній, коли створювалися ці роботи. Я думаю, пані Ната відчувала певні емоції, і вони, на мою думку, все ж таки позитивні. І вони передалися однозначно. Так, вони однозначно передалися. Це дійсно була така прекрасна творча співпраця, оскільки пані Ната розказує, як довго вона малювала в плані технічному. А я ще хочу додати, що їй довелося ще й вибирати скількох віршів, оскільки я їй надсилала матеріали, кажу, ну, пані Ната, вибирайте, який вам подобається найбільше, щоб це не було примусом, ну, тобто тільки цей вірш, а не щось інше. А тут у нас дійсно була творча в усіх сенсах співпраця. Я, до речі, хотіла запитати, тому що на початку я надала перевагу питанню, як обирали саме письменниці поетес, а як обирали їх цитати. Пані Нато, як вам, як я розумію, це була така сумісна робота, і все ж таки вам остаточне рішення треба було приймати. Так, це дійсно була така творча робота, і дійсно було треба повідчувати, що без примусу, тому так сидиш, читаєш ці поезії, потім так задумуєшся, що ж ти відчуваєш, підходить, не підходить. Тобто, у нас же, в принципі, є оця, ну, тобто, фонова ідея, так, то, що ми хочемо поговорити про жінок і те, як вони, які смисли вони вкладали в свою роботу в літературній сфері. І от, чи цей вірш відображає щось, як воно мені, як воно для нашого проєкту. І тобто для кожної авторки це було от кілька днів роздумів, як воно відчувається, не відчувається, клацає з іншими, не клацає з іншими. Тому це було дійсно так творче. Що ж, я пропоную підсумувати нашу прес-конференцію тим, що запросити глядача нашого на відвідування музею. Розкажіть ще раз, анонсуйте, коли можна приходити, у яких умовах ви працюєте і що можна побачити. Шановні глядачі, сьогодні, 12 березня, о 18 годині відбудеться творча зустріч із мисткиною з каліграфії Натою Стуловою. Ви можете прийти на цей захід, подивитися на каліграфічні роботи, поставити свої запитання та дізнатися щось нове та цікаве про жіночу літературу при Дніпрові. Не забувайте про масочки та про соціальну дистанцію. Найкраще зателефонувати нам заздалегідь або записатися у соціальні мережі нашого музею літературне Придніпров'я. Дуже вас чекаємо. Дякую, пані Нато, пропоную і вам запросити, тому що ви безпосередньо є авторкою ідеї і авторкою цих робіт. Тобто так, у нас сьогодні зустріч, так, у нас дійсно є карантинні обмеження, і ми стараємось бути відповідальними, щоб не наражати нікого на небезпеку захворювання, але тим не менш було б дуже чудово зустрітися і поговорити вживу, тому що розмова вживу дає змогу відповісти на питання, які здавалися, ну, можливо, комусь тривіальними, але тим не менш вони викликають цікавість, і це той вечір, коли на них можна буде отримати відповідь. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію, за наше спілкування. Сьогодні говорили про новий проєкт «Лінії жіночого слова», який стартує від сьогодні у музеї «Літературне Придніпров'я». Про новий проєкт нам розповідали його авторки безпосередньо, наші гості, наукова співробітниця музею «Літературне Придніпров'я» Анастасія Теплякова та мисткиня Ната Стулова. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте. Yeah.